Він мужньо 4 доби боровся за життя, пройшов дві клінічних смерті, але при цьому не здався. В цьому весь Сергій, він ніколи не здавався. Він дочекався рідних в лікарні. 10 лютого командир взводу вогневої підтримки лейтенант Сергій Івко отримав поранення у Лиманському районі на Донеччині. Помер воїн у лікарні 14 лютого. Попрощалися з ним біля Свято-Успенського собору ПЦУ. Він мені був як рідний брат, можливо, навіть рідніше. Я спілкувався з ним по телефону, мабуть, 4 лютого. Ми поспілкувалися, у них все було нормально, ситуація важка, але він ніколи не здавався. Завжди він був дуже великим оптимістом. Він сказав, що ми все зробимо, ми все здержимо. І 10 лютого при поверненні з позиції ворогом був нанесений авіаційний удар бойову групу. І удар прийшовся зовсім поряд з ним. Сергієві Івку було 39 років. На війну пішов добровольцем. Моя голова просто не сприймає тієї інформації, що його вже немає. Полеглий – це брат моєї гарної подруги. Я дуже співчуваю. Не дай Боже просто переживати таке горе. Я тут вже вдруге підтримую своїх близьких, рідних, і я не розумію, як це взагалі можна сприйняти. Окрім Сергія Івка, попрощалися у Полтаві 16 лютого ще з трьома загиблими воїнами. 36-річний Роман Бабич був солдатом, стрільцем-снайпером механізованого відділення. Він загинув 19 березня 2023-го поблизу Кам'янки, що на Донеччині. Сусід, його мама робила з нами на заводі, ми робили з ним. А він з перших днів воював. Це в відпуск приїжджав. Не це прошлий год, а позапрошлий год осінь. Хороша дитина. Так вийшло, що год ми його чекали, що думали, що він таке появиться. Він був безвісти пропавший з марта місяця. Ну, знали в понеділок. 6 лютого цього року в селищі Межова, що на Дніпропетровщині, поліг гранатометник аеромобільного відділення солдат Олег Рокотянський. Йому було 37 років. А 10 лютого під час виконання бойового завдання біля Авдіївки загинув старший стрілець-оператор, старший солдат Павло Комишанченко. 18 січня в нього був день народження, 50 років. Настрій, знаєте, який. Він то не подавав, що там все так погано. Але ми все розуміємо, що дуже важко. Ми підтримували, як могли, зі свого боку. Вони нас боронили зі свого боку. Поховали бійців у громадах, звідки вони родом. Дарина Литвак, Микола Єрьоменко, Суспільне новини, Полтава.